Вітаю! До вашої уваги головні новини нашого краю. В студії працює Ірина Грабко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. День Дунаю. Акція на підтримку довкілля. Нові повноваження самі вирішуватимуть, де будувати. Добра вода – унікальне джерело. Примхи природи – коли прийде літо. На Донбасі в перші години після встановлення хлібного перемир'я проросійські бойовики обстріляли населений пункт Зайцеве з мінометів калібром 120 міліметрів. Нагадаю, 27 червня 2018 року у Мінську тристоронньої контактної групи було домовлено про припинення вогню в рамках хлібного перемир'я, відповідно до якого з 1 липня 2018 року повинні бути припинені будь-які бойові дії. Натомість бойовики майже відразу відкрили вогонь по цивільній інфраструктурі населеного пункту Зайцеве. В результаті цього обстрілу був знищений нежитловий будинок, пошкоджений господарські будівлі, огорожа і присадибні ділянки мирних жителів. На щастя, ніхто з місцевих жителів не постраждав. У Берегові вбили жінку ромської національності. Спеціалісти Берегівського відділу поліції спільно з колегами з головного управління Національної поліції в Закарпатській області встановлюють осіб, причетних до вбивства молодої жінки. На даному етапі в ході оперативно-розшукових заходів працівники поліції розглядають різні мотиви вбивства та зазначають, що вбивство не пов'язане із гендерною, расовою чи іншою дискримінацією. Вчора на лінії 102 надійшло повідомлення від мешканця Берегова про те, що він виявив непритомну жінку на одній з вулиць міста. Коли поліція приїхала на місце події, з'ясувалося, що потерпілу вже забрали медики, їм не вдалося врятувати життя пацієнтки. В неї на тілі виявлено ушкодження шиї, тобто це проникаюче поранення. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. На даний момент поліція встановлює всі обставини цього тяжкого злочину, а також осіб, які можуть бути причетні до нього. Проводяться оперативні заходи і поліція відпрацьовує кілька версій. На даний момент ніяких доказів того, що мотивом могла бути гендерна раса, чи будь-яка інша дискримінація, немає. У Мукачівському міськрайонному суді відбулося засідання по справі жорстокого вбивства Павла Ополеника, який мешкав у Великому Березному. Підозрюють у вбивстві Володимира Копчу, який тривалий термін перебував у розшуку. Про хід судового засідання розкажуть мої колеги. На лаві підсудних Володимир Копча. Його підозрюють у позбавленні життя 30-річного Павла Ополенника. Вбивство сталося ще в 2011 році у Великому Березному. Тривалий час Копча переховувався від слідства. Сьогодні ж, 2 липня, відбулася найважливіша частина у судовому процесі – дебати. Одним із перших слово отримав прокурор. Вважаю, що вина Копча доведена в повному обсязі, як показами свідків, добитими в судовому засіданні, так і письмовими доказами, зокрема, від протоколами відторгнення обстановки та обстановки дії з свідками. Прошу визнати Копчу винним за пунктом 7 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. Сторона потерпілої ж вимагала довічного позбавлення волі для Володимира Копчі, враховуючи ступінь жорстокості вчинення злочину. Визнав, що мінімум один постріл він зробив зі своєї рушниці в напрямку лобового скла автомобіля Ополенника Павла, яка, звертаю увагу, суду, так і не була віднайдена вказана рушниця. Виходячи з вказаних обставин, напрошується єдиний логічний вивід, що в напрямку потерпілого Ополенник Павла обвинувачений Копча все ж таки стріляв. Він це сам визнає. Виходячи з того факту, що всі набої відстріляні виключно з однієї зброї, виходить, що стріляла виключно рушниця обвинувачена, яка була тільки в його руках, і тоді виходить, що крім нього ніхто на місці події не стріляв. Єдиний, хто міг нанести смертельні поранення Ополеннику Павлу, є обвинувачений Копча В.Ю., що й було вмінно йому обвинуваному акті. На момент жорстокого вбивства родина виховувала маленьку дитину, і дружина загиблого Павла Ополенника була вагітною. Зараз вона залишилася вдовою. У ході засідання сторона підозрюваного звинувачення відкидала. Виправдати Копчу Володимир Юрійович у вчиненні інкримінованому йому злочин за даною статтею, оскільки вина його не доведена, та звільнити його слід варти у залі судового засідання. Я повністю підтримую позицію нашого колеги, рахую, що у даному провадженні відсутні достовірні, належні допустимі докази про те, що саме Копча здійснив вбивство потерпілого Ополенника Павла, що саме Копча винен в смерті людини, адже в сукупності допитаних свідків, в сукупності досліджених матеріалів вбачається зовсім інша картина, тобто є значні сумніви щодо причетності до вбивства Копчі, а тому
як відповідно до основних базисів і основних принципів кримінального процесу, також Конституції України, всі сумніви повинні трактуватися на користь підсудного, ваша честь. Варто зауважити, що також частина речових доказів по цій справі зникла. На жаль, зараз провести повторні судово-балістичні експертизи неможливо, оскільки речові докази зникли, втрачені. Тобто, чому вони зникли, свідомо, несвідомо, умисно, чи це є халатність окремих службових осіб, це буде встановлювати слідство, однак, на жаль, такий факт має місце, ваша честь. Сам Копча на судовому засіданні був небагатослівний. У всьому підтримував своїх захисників. Їх у залі було троє. Після закінчення промов учасники судових дебатів виступили з реплікою. Також правом останньої репліки скористався підозрюваний. Каже, не винен у тому, що йому інкримінують. Час того, як ми досліджували матеріали справи, було видно, що сам Копча, він виконує організаторські, він є лідером і він виконував організаторські функції. Тобто всі особи, які були, всі розповідали, всі йшли за ним, всі робили те, що він говорив. Тому я вважаю, що тим чи іншим способом, але він сприяв, вчиняв і відповідає за вказаний злочин. Колегія суддів видалася до нарадчої кімнати. Остаточне рішення винесуть у справі 4 липня. Нагадаємо, що якщо ж провину Копчі доведуть, він може сісти на довічне. На трасі Київ-Чоп перекинувся автобус з пасажирами. ДТП сталося у Рівненській області. Як повідомили у місцевому ДСНС, о 15-й годині на міжнародній трасі Київ-Чоп поблизу міста Дубно відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю пасажирського автобусу з сполученням Яремча-Київ. Автобус з'їхав у кювет, в салоні знаходилося 53 пасажири, йдеться в повідомленні. Шестеро пасажирів, які постраждали в результаті аварії, госпіталізували в Дубенську центральну районну лікарню. Спрощена картина активістів-екологів про верховинця з сокирою, котрий вирубує Карпати, є абсолютно неправдивою і неадекватною. Таку заяву зробив Геннадій Москаль. Оскільки тема лісозаготівлі викликає на Закарпатті незмінний резонанс із різного роду спекуляціями та викидами неперевіреної чи відверто фейкової інформації, облдержадміністрація оприлюднює офіційні дані про лісову галузь, у тому числі щодо лісокористування та природного заповідного фонду. Загальна площа земель лісогосподарського призначення, наданих на Закарпатті постійне користування державним лісомисливським підприємством, становить 588 776 гектарів. У їх числі і 86 163 гектари земель лісових агропромислових господарств, переданих обласному управлінню лісового та мисливського господарства у 2016 році розпорядженням голови ОДА. Ліміти заготівлі деревини, іншими словами, кількість і види рубок, встановлює Міністерство екології України, а не облдержадміністрація чи управління лісомисливського господарства, наголошує Геннадій Москаль. Норми санітарних рубок встановлює державне спеціалізоване лісозахисне підприємство після обстежень лісу. Депутати облради проситимуть уряд підтримати збереження екосистеми долини річки Тиса на прикордонній території України, Угорщини, Румунії та Словаччини. У ході 12-ї сесії облради пропонується розглянути проект рішення про звернення Закарпатської обласної ради щодо необхідності внесення змін до загальнодержавної цільової програми «Питна вода України» на 2011-2020 роки. Як зазначають розробники проекту рішення, а це Департамент інфраструктури розвитку і утримання мережі автодоріг загального користування місцевого значення та житлово-комунального господарства облдержадміністрації, його прийняття позитивно вплине на можливість реалізації в області проектних рішень органів місцевого самоврядування з будівництва системи очисних стічних вод у сільських населених пунктах, реконструкції діючих з розширенням потужності каналізаційних мереж та очисних споруд, що матиме великий позитивний вплив на екосистему долини річки Тиса на прикордонній території України. Ще одна проблема на Закарпатті – це засмічені річки. Закарпатські школярі створили скульптури зі сміття, яке тонами пливе до Європи. День Дунаю, хоч і святковий, та головна його ціль – звернути увагу на проблему відходів, що масово викидають у водойму. Більше про цей день знає моя колега Тетяна Легеза. Гора пластикових пляшок на річці Боржава, на жаль, не дивина. Схожа картина і в Міжгірській Колочаві. Ми вже інформували, що туристичне музейне село буквально потопало від сміття. Екологи б'ють на сполох. У Тихому океані вже цілий сміттєвий острів, який за розміром як 4 України. Для підняття рівня свідомості громадян та пропаганди збереження природи, водних ресурсів Закарпаття, зокрема, у краї проводять День Дунаю, який водночас проходить ще в 16 країнах. Тема цьогоріч актуальна як ніколи – боротьба із пластиком.
збереження водних ресурсів, збереження наших річок. Тема саме власного цього дня Дунаю – це боротьба з пластиковим забрудненням, з пляшками. Тому ось ми і придумали таку концепцію пластикових піратів, які замість золота вже шукають пластик, бо ви знаєте, пластик – то ресурс, за нього можна отримати якийсь прибуток. Оце цю ідею ми хочемо донести. До початку заходу школи краю могли долучитися до конкурсу зі збору сміття на річках, а потім із зібраних відходів могли сконструювати кораблі. Свій хрестоносець учень 7 класу Степан виготовляв 3 дні з пляшок, монтажної піни та поліетилену. Спочатку я взяв 6 2-літрових банок і за допомогою дроту і 2 палок з'єднав їх отак хрестом. Потім я знизу поставив ще 1 ряд пляшок і зробив руль з пінопласта. Знайти матеріали для свого корабля семикласнику було нескладно. Зібрав їх із річки Боржави та з узбіч. Я його назвав на честь хрестоносців, які під час хрестових походів проповідували віру в Бога. Так і цей кораблик пропагує збереження навколишнього середовища. Директорка школи, де вчиться учень, каже, що за 2 тижні сміття назбирали так багато, що й не підраховували, скільки мішків заповнили. Дуже багато, що ми навіть і не рахували. Дуже багато, дуже засмічена наша річка, на жаль, але діти молодці, вони збирають і вони дбають, щоб було чисто. З кожним роком воно все більше і більше, тому що не так засмічується наше село, як ідуть із гір. То все стікає ближче сюди до нас, ми можемо збирати, коли кожен раз все більше і більше. Боротися зі сміттям мають органи місцевого самоврядування на місцях. Громадськість також має усвідомлювати свою відповідальність за збереження природи. Скидання відходів у річку через відсутність місць для їхньої переробки та захоронення – не виправдання. Адже для побудови сміттєпереробного заводу потрібні інвестиції. Чекати, поки ці інвестиції зайдуть, може це придеться чекати рік, а може і 20 років. Тому, як на мене, якщо людина хоче берегти навколишнє середовище, то вона знаходить шляхи, як це зробити. На законодавчому рівні комплексного документу немає, який би міг вирішити проблему. Система штрафів цілком імовірно могла б покращити ситуацію. Наразі ж вона малодієва. Упіймати за руку винного дуже складно, ну а покарати ще важче. Низькі штрафи. По-друге, зловити за руку і доказати на сьогодні механізм доказової бази занадто слабкий. В Румунії і голова села, як тільки прийде сигнал, що ось цей громадянин там зробив засмічення, і є свідчення однієї людини, я особисто буду приймати міри. Із січня цього року в Україні запрацював закон про сортування сміття, а це ще один крок до збереження навколишнього середовища. Проте поки мало хто дотримується закону, звідси і ріки сміття довкола нас. Стало відомо, які медичні послуги будуть безкоштовними для українців. З 1 липня понад 150 медзакладів починають отримувати фінансування за моделлю «Гроші за пацієнтом». Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Відтак безкоштовно українці зможуть проводити діагностику та лікування. Сімейні лікарі, терапевти і педіатри повинні спостерігати за станом здоров'я пацієнта, ставити діагнози і лікувати найбільш поширені хвороби, травми та отруєння. Також українцям стане доступний пакет безкоштовних аналізів і досліджень. Ще сімейний лікар або терапевт за бажанням вагітної може вести неускладнену вагітність. Лікар може взяти вагітну на облік до 12 тижнів. Коли є необхідність або вимагає протокол, він направляє вагітну до акушера-гінеколога. Також до цього списку входять огляди дітей до 3 років. Після народження дитини педіатр або сімейний лікар повинен проводити планові обов'язкові огляди, навіть якщо дитина здорова. 10 оглядів лікаря і 6 оглядів медсестри в 1 рік, 2 огляди на 2 роки і 1 огляд в 3 роки. Ще безкоштовно сімейні лікарі надаватимуть паліативну допомогу. В обов'язки лікаря входить спостереження і оцінка стану важкохворого пацієнта, виписування рецептів для лікування больового синдрому.
Також з 1 липня у магазинах почнуть заокруглювати здачу за наказом НБУ. Правила заокруглення застосовуватимуться справедливо і прозоро для обох сторін розрахунків, йдеться на сайті НБУ. Застосування правил заокруглення спростить щоденні розрахунки громадян та дасть можливість скоротити витрати держави на карбування і забезпечення грошового обігу на понад 90 мільйонів гривень на рік, запевняє директор департаменту грошового обігу Національного банку України Віктор Зайвенко. Так, з 1 липня 2018 року припиняється карбування та випуск у готівковий обмін монет номіналами 1, 2, 5 і 25 копійок. І продовжиться карбування та випуск лише монет номіналами 10 та 50 копійок. Сьогодні змінюють реквізити рахунків для сплати податків. Зарахування на нові рахунки розпочнеться з 2 липня 2018 року. У зв'язку із запровадженням Державною казначейською службою України централізованої моделі виконання дохідної частини бюджетів будуть відкриті нові рахунки на балансі центрального апарату казначейства для зарахування доходів до державного та місцевих бюджетів. Інформацію щодо реквізитів рахунків платники податків можуть отримати в центрах обслуговування платників за місцем знаходження на обліку або на офіційному сайті територіальні органи ДФС у Закарпатській області в розділі «Бюджетні рахунки». Також стало відомо, кому в Україні в першу чергу чекати на підвищення пенсій. Як зазначив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко, найбільш гостро сьогодні це питання стосується чорнобильців, а також тих українців, що мають великий трудовий стаж – 35-45 років, але мають малу заробітну плату. Як зауважив Павло Розенко, з цим питанням президент звертався до уряду, і глава уряду обіцяв, що питання великого строкового стажу і маленької зарплати має бути перераховано. Також зазначив, що все залежить від ресурсу. Вже незабаром у Хусті запрацює новий орган в структурі міської влади, що самостійно контролюватиме будівництво на своїй території. Адже Хуст отримав такі повноваження ще на початку червня у рамках децентралізації системи Держархбудконтролю. Разом з тим місто отримало і нові можливості для розвитку та оновлення. Більше про угоду розкаже Вікторія Василинець. На початку червня у рамках децентралізації системи Держархбудконтролю повноваження отримала громада міста Хуст. У столиці був підписаний відповідний акт між головою Державної архітектурно-будівельної інспекції України Олексієм Кудрявцевим та хуським міським головою Володимиром Кащуком. До речі, прийняв участь і народний депутат Валерій Лунченко. Разом ми отримали цей статус. І зараз будемо своїми силами здійснювати цю діяльність. З одного боку, це дуже поважно, це дуже добре, але з другого боку, це на нас накладає надзвичайно велику відповідальність, бо структура, яка, скажімо, десь приблизно рухається у напрямок фіскальної служби, яка буде наказувати, штрафувати нерадивих забудівельників. Незабаром у Хусті запрацює новий відповідний орган в структурі міської влади, який якраз і прийматиме окремі рішення з будівельних питань. Що воно дає нам плюс? Ну, дає те, що категорія СС1, СС2 і СС3, безумовно, СС3 це буде вирішуватися на рівні Києва чи Ужгорода, але така категорія, як СС1, тобто вводить в експлуатацію будинку приватної власності, дач, інших малесеньких об'єктів, це ми зможемо робити на місцях і отримувати ці всі дозволи, і початок на будівництво, і завершення будівництва, і ввод в експлуатацію, це ми зможемо по СС1 вирішувати на рівні міської ради. Разом з тим місто отримує і нові можливості для розвитку та оновлення. Ми додаємо ще одну штатну одиницю у цю структуру. Вона буде складатися з 3 чоловік. Юридичний супровід буде здійснювати юридичний департамент Хуської міської ради. І я вважаю, що приблизно з числа 15-20 липня ця служба, так би мовити, зафункціонує. Відтак Хуст став другим містом на Закарпатті і 99-м в Україні, що самостійно контролюватиме будівництво на своїй території. Також цього року у Хусті запрацюють нові об'єкти. Окремі вже готові до запуску і вводу в експлуатацію. Найбільші проекти – це сервісний центр, міський стадіон «Карпати» та обласний театр. Далі про все у подробицях. У Хусті наразі активно працюють на об'єктах, які до кінця року повинні здати в експлуатацію. Найпотужніше серед них ті, які будують з нуля. Однак її реконструкція окремих також доволі масштабна. До прикладу, сервісний центр наразі збудований, а всередині усі роботи завершені. Власне, вже за місяць його планують відкрити. Загальна кошторисна вартість проекту – 4,5 мільйонів гривень. Другий великий об'єкт, де роботи тільки стартують – обласний театр, колишній районний будинок культури.
Тут у нас вже всі процедури проведені, і ми дуже серйозно готуємося, тому що за півроку ми маємо зробити надзвичайно багато робіт. І від того, хто виграє цей тендер, ми проведемо негайну зустріч з підрядчиком і наголосимо, що це повинні працювати мінімум 3-4 бригади. Вартість реконструкції – 24 мільйони 800 тисяч гривень. При цьому залучать кілька джерел фінансування. За словами міського голови, роботи планують розпочати вже на цьому тижні. Відтак театр на час ремонту буде зачинений. Дуже би хотів, щоб цей будинок наш райони реконструювали. Я знаю, які там парапети, які там оті всі... То є, що то провалюється все, що то треба дуже зробити. Я бачив там ескізи, якщо він такий буде, то буде дуже отлично, дуже файний буде город. Місця вийшло, і це буде центром Закарпаття. Третій потужний об'єкт – міський стадіон «Карпати». Витратять на нього близько 50 мільйонів гривень. Левова частка фінансування припадає на держбюджет. Наразі ж тут працюють як на центральному полі, так і спортмайданчиках. Наразі йдуть роботи по накладанню чорнового шара на гандбольному та волейбольних майданчиках. Зараз накладається перший шар, ви якраз бачите, ззаді мене працюють люди. І потім буде вже йти чистовий, і вже під колір буде йти шар з розміткою. Крім того, виконують роботи з планування легкоатлетичного ядра та бігових доріжок. Разом з тим проходить і асфальтування. А на основному футбольному полі монтують систему поливу. Завезено пісок, який пройшов сертифікацію, буде ущільнення піска, і трамбування, каткування, і потім буде вже йти завершальний шар, піскосуміш з глиною, перегноєм, і вже буде під посів трави. Центральний в'їзд також майже готовий. Новенька брама вже має презентабельний вигляд. Єдине, що доповнить вигляд – напис та м'ячі з підсвіткою. Щодо центральної трибуни, то старі сидіння вже демонтували. Металеву конструкцію відновили. Залишилось встановити сидіння нові пластикові. Адмінкорпус теж продовжують приводити до ладу, щоправда, вже за іншим проектом. Другий поверх повністю зроблені кімнати. Там ми зможемо прийняти 52 спортсмени. Кімнати готові. Зараз складається кошторис для ведення робіт на першому поверсі. Згідно з договором, реконструкцію мають завершити до кінця року. Однак підрядник обіцяє впоратись раніше, до кінця літа. Звісно, якщо не буде затримок як у фінансах, так і щодо поставок будматеріалів. Орієнтовний час відкриття оновленої спортарени – вересень. Дуже все грамотно роблять, так як має бути. Вирізали всі корчі, як вони скажуть, новий заборчик поставити. Втілюють у Гусі інші не менш важливі проекти, а стосуються вони здебільшого інфраструктури та освіти. Усі розпочаті проекти планують завершити найближчим часом. У селі Широкий Луг, що на Тячівщині, та у селі Нижній Коропець Мукачівського району працівники поліції виявили в дворогосподарствах місцевих мешканців незаконні посіви маку. У дворі 39-річного жителя села Нижній Коропець поліцейські виявили 202 стебла рослини, схожі на снодійний мак. Того ж дня 319 стебел маку вилучили працівники Дубівського відділення поліції у 62-річної жительки села Широкий Луг. У діях мешканців Мукачівщини та Тячівщини вбачають ознаки кримінального правопорушення, посів або вирощування снодійного маку чи конопель, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Через Закарпаття збільшиться рух поїздів до країн Європи. Після відкриття Бескидського тунелю очікується, що суттєво зросте інтенсивність залізничних перевезень вантажів і пасажирів через Закарпаття по європейському транспортному коридору до Словаччини, Угорщини, Словенії та Італії. Незабаром буде запущено залізничний рейс до Угорщини, Мукачева, Будапешт. Як зазначив заступник міністра інфраструктури з питань європейської інтеграції Віктор Довгань, впровадження проекту такого пасажирського сполучення дасть можливість пасажирам дістатися із міст Закарпатської області, а це Чоб, Батєво-Мукачево, до країн Європейського Союзу та у зворотному напрямку без очікування перестановки колісних пар чи зміни поїздів за обраним маршрутом. Якщо ви поціновувач живої води, то вам у село Хмільник, що на Іршавщині. Тут у центрі села при дорозі облаштоване джерело, біля якого завжди черги. Не тільки місцеві, але й люди з усіх куточків України знають і приїздять по цілющу воду на Закарпаття. Наші журналісти не оминули село Хмільник і відчули на собі прохолоду гірської водички. Добра вода. Так коротко місцеві жителі говорять про джерельну рідину, яка тече просто неба при дорозі у центрі села Хмільник, що на Іршавщині. Вкусно, конечно. Да и все ходят на нее.
Молодець є, бо як Іван говорив, що це Андрій врач, що то, це полезна вода. Без осадок, без нічого. Добра вода і все. Та я просто по мірі можливості. Я коли проїжджав усе село, то я все зайду. Зайду, бо кажуть, що добре, та й все. Є серебра много. Питати, ну, полезно для здоров'я. З пляшками, кантами, каністрами, бутлями біля облаштованого джерела завжди черги. Не тільки місцеві жителі, а й люди з інших регіонів країни знають про живу воду і приїздять спеціально, аби набрати цілющої рідини. Файно, ми не місні, але нам всі рекомендують, що вода дуже добра. Да, ми прямо спеціально сюди приїхали. А звідки? З Одеси. Тамтешні розповіли, джерелу понад 100 років, причому температура води завжди однакова. І взимку, і влітку прохолодна. Проте аналіз її складу зробили кілька років тому. Така, що може і місяці два стояти, і нічого її не буде. Не прокисає, не черваки, яку наберете, така і є. Всі воді більше 100 років. Вона тече аж із Арданова в Хмільник. Буковоє листя сюди промовиться. І зато всі за кілометр з берега йдуть сюди, з Мукачева, хто вже пив із неї, набирай, держить собі вдома. І так вода ціниться. Серебра в ній много. Робили аналіз, да, робили. І так її вивели там, щоб всі собі брали, безплатно, без нічого. Ні за які гроші. Вода безцінна. Тож, якщо ви справжній поціновувач живої води, вам у село Хмільник. Вже почався другий місяць літа. За цей час закарпатці побачили майже всі пори року. Від неймовірної спеки до снігу у горах. Коли ж почнеться справжнє літо, знають закарпатські синоптики. Та мій колега Андрій Білканич. Зима посеред літа знову мала місце на території Закарпаття. Так, згідно з повідомленнями синоптиків, цими вихідними у високогір'ях Карпат спостерігалось випадання мокрого снігу. Зокрема, любителі екстрему розмістили в інтернет-мережі відповідне відео, яке відзняли на горі Піп-Іван. Однак синоптики заспокоюють. Сніг став останнім проявом холодного циклону, який наразі переміщається на північ, а тому в найближчі дні Закарпаття очікує підвищення температури повітря. Як вночі, так і вдень, зокрема на рівнині до 26 градусів тепла. Постепенно почне тепліти. Завтра рівнинна територія, лінізинна частина в пределах 10-12, післязавтра приблизно так же. Потом до 14 и до 16. Но в горах градусов на 5 ниже. Что касается максимальных температур, на 3 число порядка 24 низинная часть, на 4 26. Щодо опадів, то синоптики прогнозують здебільшого суху сонячну погоду по всій території області. Незначний дощ можливий після 6 липня. Пов'язаний він з приходом Балканського циклону. Однак опади будуть незначні. В ближайші дні осадків ми не очікуємо. Орієнтовно з 6 по 8, там небольшой перервчик буде 7. Дожди пройдуть по області. Це буде зв'язано з Балканським циклоном, он там не очень активно развивается, но тем не менее оттуда с юга к нам будет заходить эта влага. Поэтому пройдут дожди, а потом после 8 числа опять дней на 5-6 фактически без осадок. Говорити ж про справжню спеку, яка панувала весною зарано, зазначають синоптики. Перша половина липня здебільшого запам'ятається комфортною температурою повітря в межах 24-26 градусів за Цельсієм. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Без каналізації та дороги – незручності для мукачівців. Свято випускників – прощання з навчальним закладом. На цьому в мене все. Бажаю вам гарного вечора та бережіть один одного. До зустрічі!